Ще одне питання турбує деяких миколаївців. Вже 10 місяців 5 миколаївських родин не можуть потрапити до власних домівок. Ще у січні служба з надзвичайних ситуацій відселила людей через обвалення стіни та даху у будинку по вулиці Потьомкінській, 59. Комунальники, котрі ремонтували аварійну будівлю, обіцяли, що родини вселяться назад вже влітку. На календарі жовтень, а жителі будинку і досі поневіряються по знайомим та друзям, не маючи змоги повернутися до своїх осель. Наприкінці вересня бригада ремонтників, яка відновлювала стіну, що впала, та дах постраждалого будинку, повернула власникам квартир ключі. Людям оголосили, що ремонт завершений. Та жителі будинку обурені. Вони стверджують, до квартир не підвели жодних комунікацій. Після аварії відрізали світло та газ, під час ремонту – каналізацію і воду. Також у помешканнях, які були в переліку постраждалих внаслідок обвалу стіни, відсутнє опалення. Не говорячи вже про косметичний ремонт, який ще у серпні нам на камеру обіцяв начальнику управління житлового господарства Андрій Палько. Приступимо к роботам уже отделочним непосредственно в самих квартирах і комунікаціями, звісно. Попри ці обіцянки, ремонтники бригади СМУ-8, які здійснювали ремонт будинку, заявили, що про косметичний ремонт вони нічого не знають, а комунікації, мовляв, не їх клопіт. Підключайте власним коштом. Хотімо в своїй квартирі, але не в таку, як вона зараз є, а в нормальній, так як ми залишили. 2 января этого года нас выселили, мы вышли с нормальных квартир, с жилых. Ну а теперь власти нам как бы говорят, что ну неизвестно, был газ у вас или не был, работали у вас батареи или нет, а может быть у вас и воды не было или плохо она у вас была. Жінка гірко жартує, що, мабуть, зимувати доведеться в коридорі. На відміну від її квартири, у ньому зробили добротний ремонт та гарно пофарбували. На додачу до повного безладу в житлі Анжели Білоусової, ремонтники забули виконати елементарні роботи. Місяць назад позвонила майстер ЖЕКа, сказала, що Анжела Анатольовна, у вас газа, к вашій квартирі газ не буде підключений, так як у вас немає димохода. Говорю, а де вони? Строїтелі забули. Приходите, принесите документацию. Принесла документацию на дымоходы, ну и до сих пор не знаю, сделали дымоходы, не сделали, будет газ, не будет газа. Зараз жінка живе на дачі без опалення, але її міська квартира без комунікацій нічим не відрізняється від позаміського будиночка. Численні запити до представників влади залишаються без відповідей. Так само, як і наші звернення до начальника управління житлового господарства Андрія Палька, який тримав ремонт у будинку по Потьомкінській, 59, на особистому контролі. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.